У найближчі дні Закарпаття може покинути червону зону. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов під час онлайн-брифінгу щодо вакцинації та епідемічної ситуації в Україні. За словами міністра охорони здоров'я, зараз значно зменшилася кількість захворілих в Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій області, які першими зайшли до карантинних обмежень червоного рівня. Якщо ситуація стабілізується, карантинні обмеження в цих областях послаблять. Нас значно зменшилась кількість захворівших, що в Івано-Франківській, що в Закарпатській, що в Чернівецькій області, які першими зайшли до карантинних обмежень, до червоного рівня має на увазі. І ми плануємо найближчими днями при повній стабілізації вже і досягненні певних параметрів ці області почнуть виходити з червоного рівня, а відповідно будуть знижені, зменшені карантинні обмеження, вони стануть більш легкими.